Покликав Бог вас, сестра Надя, в день пасхальний. Божественний оркестр вам прозвучав. Бог одягнув на вас вінець вінчальний, своєю нареченою назвав. Сьогодні в цьому храмі день прощання. Всі ваші друзі, родичі прийшли. Вас, сестра Надя, бачимо востаннє. Ви вже в блаженну вічність увійшли. За вами ми сумуємо сьогодні. Нелегкий хрест вам нести довелось. Хороша, добра, любяча Господня забрав свої оселі вас Христос. О, як любили ви прекрасне літо, що крізь вікно лиш бачити могли. В своїй хворобі вчили, вміли ви радіти, в своєму серці віру зберегли. Не нарікали ви на свою долю, ви прикладом терпіння нам були, в тяжкій хворобі дихали любов'ю, ви не зломились, ви перемогли. Дбайлива, щира, добра і привітна, любили всіх і вас любили всі, подільчива, свята і безконфліктна, з красою неповторної душі. Про українські сиротинці дбали і про пансіонати для бабусь. Багатодітним ви допомагали, це в небесах відмітив сам Ісус. Нужденним так, як мама, співчували і від ударів долі берегли, на хліб і молоко усім давали, сестрою милосердя ви були. Сердечко ваше битись перестало, у небо відійшла душі краса, одною квіткою земля бідніше стала, зорею збагатились небеса. Сьогодні, сестра Надя, ми в скорботі висловлюєм родині співчуття. Ви відійшли, і на найвищій ноті ваше святе закінчилось життя. Амінь.